În ziua 103 de război, Ucraina susține că a recucerit jumătate din Severodonetsk. Duminică, Volodymyr Zelensky a mers în regiunea Zaporojie, teritoriu ocupat în proporție de 60% de ruși. Acolo, președintele ucrainean a stat de vorbă cu oamenii fugiți din Mariupol și și-a încurajat soldații. Totodată, Zelensky a primit și un raport de luptă. Ми хотіли так вирватися з Маріуполя 22-го року, да, тому що було дуже страшно. Їм вдалося виїхати з міста живими і з дітьми. Тут їх зустріла кортиця, по-людськи і тепло. Умови бачив тимчасові, але непогані. Зрозумів складні їх питання, думаю, вирішено. У кожної сім'ї своя історія, більшість була без чоловіків. У когось чоловік пішов воювати, у когось в полоні. Когось, на жаль, загинув. Просто трагедія. Ви знаєте, ні. Noaptea trecută, armata rusă a atacat și orașul Druzhivka din regiunea Donetsk. Bombardamentele au început în jurul orei 2:30 dimineața. O persoană a fost ucisă, iar o altă a fost rănită. Astăzi, casele oamenilor arată ca niște ruine. Я спала, в полтретьего проснулась, такой шум. Руками мотаю, чувствую, обои висят, думаю, это что случилось? Дым такой в доме, оно пыль вот эта, все ж падала, пыляка. Я сразу не сообразила. А тогда уже сын говорит, мама, ты там живая? Я говорю, да вроде живая. А что произошло? Он так, что ты не видишь, прилет, говорит. Страшно, а как жить? Там же в доме все разрушено. Посидите, посмотрите. În aceeași dimineață, primarul Kievului, Vitali Klitschko, a transmis pe canalul său de Telegram că mai multe explozii au zguduit orașul. Este informație pe... În încercarea lor de a cuceri Ucraina, soldații lui Putin nu țin cont de nimeni și de nimic. Armata ucraineană a anunțat că rușii au folosit muniție cu fosfor în regiunea Harkov. Totodată, a reamintit că utilizarea acestui tip de armament este strict interzisă de către dreptul internațional. На Харківському напрямку підрозділи противника продовжують зосереджувати основні зусилля на утриманні зайнятих позицій та недопущенні подальшого просування наших військ до державного кордону. Противник не припиняє вогневе ураження позицій наших військ поблизу міста Харкова. Російські окупанти застосували фосфорні боєприпаси у районі населеного пункту Черкаські Тишки.